Навчайся граючи. Impression Electronics. Носити з собою по 5-7 підручників учням молодших класів не тільки важко, а й небезпечно. До того ж, найменшим учням важко навчатися за підручником, адже вони надто непосидючі. І щоб втримати їх увагу, навчання повинно проходити в цікавій ігровій формі. Спеціально для наймолодших і найдопитливіших запущено проєкт «Розумники», націлений на впровадження інтерактивного навчання в ігровій формі в українських школах. Педагогічний експеримент «Розумники» проводить Інститут модернізації змісту освіти спільно з Інститутом інформаційних технологій та засобів навчання. А індивідуальні пристрої, якими учні користуються на уроках, є спільною розробкою Navigator Corporation, Impression Electronics, Microsoft, Intel, оснащеною унікальним софтом від мультимедійного видавництва «Розумники». Impression 110 ES – пристрій, призначений для наймолодших учнів, який допомагає їм навчатися граючи та робить уроки цікавими та інтерактивними. Познайомимося з ним ближче. Impression 110 ES – це компактний пристрій 2 в 1 – планшет і ноутбук. Поставляється в корпусі з міцного пластику яскравого жовто-блакитного забарвлення. Форма оптична, зручна для дитини, а конструкція забезпечує захист від пилу, вологи і ударів. Пристрій витримає падіння з невеликої висоти і не вимагає додаткових запобіжних заходів при використанні. Клавіатура повнорозмірна, нанесення контрастне, дитині буде легко знаходити букви і набирати текст. Присутня українська мова введення. Impression 110 ES оснащений активним стилусом для комфортної роботи і малювання. Конструкційно передбачена можливість кріплення додаткової лупи для уроків природознавства та основ здоров'я. З турботою про зір найменших користувачів ми оснастили пристрій контрастним яскравим екраном. Апаратна начинка пристрою дозволяє працювати і без зависань підтримувати режим багатозадачності і швидко перемикатися між вкладками. Impression 110 ES отримав 2 камери. Особливу увагу розробники приділили автономності. Школяр зможе використовувати Impression 110 ES протягом цілого дня. До того ж, програмне забезпечення, розроблене розумниками, можна використовувати на 2 пристроях. Отже, школяру не доведеться кожного дня носити Impression 110 ES додому, можна зробити домашнє завдання на іншому ПК і синхронізувати його зі шкільним пристроєм. У Impression 110 ES відмінні можливості для поєднання з іншими пристроями і підключення периферії. Він легко синхронізується з іншими пристроями. Пристрій абсолютно безпечний, відповідає гігієнічним нормам і сертифікований відповідно до закону України. Електронні освітні ігрові ресурси повністю відповідають чинним програмам навчання. Матеріал подається закінченими логічними блоками в доступній ігровій формі. Є звуковий та графічний супровід. Оновлення відбувається автоматично при підключенні до інтернету. Користування пристроєм зручне та інтуїтивно зрозуміле. Дитині та батькам буде легко розібратися. А розширені можливості, які дарує дитині Impression 110 ES, дозволять отримати позитивні та нові враження від навчального процесу. А це так важливо, особливо для наймолодших школярів. Навчайся граючи. Impression Electronics.